З 2015 року в Україні діє програма розвитку ООН, в рамках якої для українців закуповують ліки проти гепатиту Б та С. Згодом препарати розподіляють на склади, а вже потім по медичних закладах України. Аби проконтролювати процес та впевнитися, що всі ліки проти гепатиту Б і С доходять до пацієнтів, тернопільські активісти приєдналися до проєкту від Організації Об'єднаних Націй. Спостерігачі відстежують з відкритих джерел, скільки та коли закупили ліків, а згодом роблять офіційні запити у медичні установи, аби впевнитися, що життя необхідні препарати отримали всі хворі. Одна з наших задач – це є спілкування з пацієнтами, які хворі на гепатити Б і С. Яким чином вони отримують ліки, чи достатньо їм цих ліків, чи знають вони схеми лікування, сучасні схеми лікування, чи регулярно вони отримують ліки з достатньою регулярністю, чи знають вони наслідки переривання лікування. Тому ми би дуже просили, ми зараз розмістимо в соціальних мережах Google форму, ми просимо всіх пацієнтів, які стикаються, ця Google форма повністю анонімна, ми не збираємо ні електронних адрес, ні будь-яких даних про пацієнтів. Нам потрібно просто знати, які є проблеми. Активісти запевняють, що опитування повністю анонімне, а пацієнти, які його пройдуть, допоможуть визначити, як в медичних закладах розподіляють препарати. Також експерти проєкту будуть відстежувати інформацію не тільки про ліки, які потрапляють до тернопільських лікарень, а й до рівненських та хмельницьких. Тобто під контроль беруть одразу три області. Такий моніторинг триває, вже було два етапи його, в нашій області він не проводився раніше. Зараз, в 2019 році, розпочатий третій етап моніторингу, і в третьому етапі моніторингу одна з шести організацій, яка буде цим займатися, є наше творче об'єднання «Нівроку». Власне, ми хотіли дослідити цю ситуацію в Тернопільській області. Звичайно, що всі ліки ми не можемо осягнути по всіх захворюваннях, там дуже великий об'єм роботи. Але, наприклад, точково ми обрали нозологію, це гепатит, хворі на гепатит Б і С. Під час моніторингу до уваги також беруть закупівлі і за 2017-2018 роки. Перевірку розпочали з 10 жовтня, результати обіцяють повідомити 10 грудня. Проте головне для експертів проєкту – це встановити зв'язок з пацієнтами, для яких ці препарати життєво необхідні. Анонімне опитування можна пройти на сторінці творчого об'єднання «Нівроку» у Фейсбук.